Львівську область відгородити від України. Одіозний нардеп Ілля Кива вкотре оскандалився. У телеграм-каналі він написав, що дивізію СС «Галичина» потрібно заборонити в Україні. А замість того, щоб збудувати стіну на кордоні з Росією, запропонував звести її на кордоні зі Львівською областю. Мережі вибухнули обуренням, і поки що Кива не встиг відійти від першого скандалу, як вже потрапив у другий. Цього разу через шапку з радянською символікою, в якій він зі спортзалу привітав українців із Днем молоді та побажав завжди залишатись молодими в душі. Нардеп заявив, його та інших співробітників спортклубу, де він займається боксом, викликають на допит в Генеральну прокуратуру через те, що він носив головний убір із комуністичними символами. Втім, в офісі генпрокурора це заперечують. Там кажуть, повістки вручили не депутату, а іншим особам, але вже відкрили справу про розповсюдження комуністичної символіки. Кива ж запевняє, всюди возить із собою радянську шапку та готовий понести покарання. Нагадаю, закон про декомунізацію в Україні прийняли у 2015 році. Згідно з ним, радянські символи в Україні підпадають під заборону. Висловлювання Киви вже проаналізувала мовознавиця та громадсько-політична діячка Ірина Фаріон. Киву треба відділити від української політики і від українського суспільства як елемент, який є свідченням отруєного мозку певної частини виборця. Тому що певна частина виборця привела до нашого парламенту абсолютно путінську партію, яка називається ОПЗЖ. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.